9 в Україні, тернежив на 5-му триває. Мене звати Сергій Барбу. І далі час новин. Нічна атака балістикою. Захисники українського неба збили 4 російських ракети і 15 ударних безпілотників. Про це повідомляє командування повітряних сил. Ворог атакував з півночі та півдня, цілив з Воронізької та Курської областей із території Криму та акваторії Азовського моря. Усього окупанти випустили 4 балістичних ракети. Ймовірно, це були «Іскандери-М» або ж північно-корейські «КН-23». Також запустили 2 керованих авіаційних ракети «Х-59» і 16 «Шахедів». Протиповітряна оборона працювала в Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Ну і вночі росіяни атакували Київщину ракетами і дронами. Протиповітряна оборона збила усі цілі, однак є влучання уламків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено багатоповерхівку, заправку, офісні приміщення та будинок лісника. Протягом минулої доби відбулося понад сотню бойових зіткнень. Третина з них на Покровському напрямку, повідомляє Генеральний штаб. На Харківщині відбулося 5 боєзіткнень. На Куп'янському відтинку ворог здійснив 7 штурмів. На Лиманському вдалося відбити 10 атак противника. На Сіверському та Краматорському відтинках відбулося по 13 бойових зіткнень. На Турецькому напрямку майже 30 ворожих штурмів. На Покровському відтинку фронту найгарячіше окупанти здійснили понад 40 атак. На Курахівському сили оборони стримували ворога 7 разів. 4 штурми відбулося на Времівському відтинку. Збройні сили України вивели з строю більше як 500 000 російських армійців. Про ворожі втрати повідомляє Генеральний штаб. Лише минулої доби захисники відмінусували понад 1000 загарбників. Бійцям вдалося спопелити 4 ворожих танки, ну і майже десяток бойових броньованих машин. Не дорахувалися росіяни близько 40 артилерійських систем. Марно використали понад 30 безпілотників і 6 крилатих ракет. Крім того, Збройні сили України знищили більше як півсотні одиниць автомобільної техніки ворога, ну і спеціальну техніку також. Одна людина загинула, ще 5 поранені. Такі наслідки атак по Херсонщині минулої доби, повідомила обласна влада. Росіяни поцілили по об'єкту критичної інфраструктури та адміністративні будівлі. Понівечили житлові квартали, зокрема 8 багатоповерхівок і 13 приватних будинків. Дві жінки поранені через атаку окупантів на Запорізьку область. Упродовж доби ворог бив майже 500 000 разів, повідомляє голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під ударом були 10 населених пунктів, надійшло 6 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Масований наліт дронами на аеродром Морозівськ. Маємо перші підсумки. Ворог втратив щонайменше 1 винищувач-бомбардувальник, ще 2 під питанням. І гарантована ліквідація чималого складу з боєкомплектом. Це засвідчили і нові ексклюзивні кадри безпосередньо з Ростовської області. Про потоплену ворожу субмарину Ростов-на-Дону і про американські «Абрамси», які працюють на Покровському напрямку. Більше в матеріалі Олексія Пасака. Охренеть! Это что? ППО «Вовки», технарі гатили з автоматів, літаки без ушкоджень. Десь так російська військова пропаганда описувала масований наліт дронів на військовий аеродром Морозовськ, що в Ростовській області. Тепер у ГУР показали наслідки атаки 3 серпня. Супутникові світлини підтверджують, знищений 1 винищувач-бомбардувальник Су-34, ще 2, ймовірно, пошкоджені уламками. В дірках також 4 технічні будівлі та 2 ангари. Анонімні телеграм-канали публікують світлину, ймовірно, безпосередньо з місця удару. Склад авіаційного озброєння з кабами та ракетами перетворився на купу попелу. Вихідними Сили оборони України відправили на дно вже раніше ушкоджений підводний човен «Ростов-на-Дону». Чи вплине це на кількість атак із моря? Адже у ворога ще лишаються носії крилатих ракет «Калібр», зокрема і інші субмарини. Про це 5-му каналу розповів речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Ну, у них залишається ще 3 носії. Один з них, до речі, зараз перебуває в морі. І окрім того, ще залишається 5 надводних кораблів. Це 2 фрегати «Адмірал Макаров», «Адмірал Ерсен»,
і три малих ракетних кораблі проекту «Буян-М». Тому сказати, що їм нема чим працювати, насправді в них носіїв зараз більше, ніж спроможності їх застосовувати в акваторії Чорного моря. І проблема в тому, що вони їх і виводити, як ви бачите, не готові, тому що для них це буде черговий удар, там капітуляція. А з іншого боку, вони їх і застосовувати не можуть фактично. Серед останніх атак здебільшого використовували якраз підводні човни. Лише одного разу виходив на зовнішній рейд буквально на годину адмірал Макаров для того, щоб запустити 4 з 8 можливих ракет. Ворог планує атаки на український тил і суне на фронті. Один із найгарячіших напрямків – Покровський, доповідає Генштаб. Як ЗСУ зупиняють ворога на цій ділянці передової, показують бійці 47-ї механізованої бригади «Магура». Працюють американські танки «Абрамс». Олексій Пасак, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших воїнів. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відсканіть камерою телефону відповідний QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. І дякуємо вам за підтримку. Тактична підготовка і спецвишкіл в умовах максимально схожих на бойові. На Запорізькому напрямку тренують бійців 141-ї окремої піхотної бригади. У складі підрозділів як молоде поповнення, так і військовослужбовці, які вже мають значний досвід бойовий. Саме ця бригада тепер служить біля Роботиного і стримує ворога на цьому напрямку. За тренуваннями піхотинців спостерігав Денис Розенков. 627 метрів. 627? Так, да, це звідси. Але, пацани, посадка йде, чуть-чуть треба туди прийти, і йде посадка. Фінальні настанови від командира і підрозділ 141-ї окремої піхотної бригади рушає на тренувальне завдання. Тут немає полігону. Навчання проводять в умовах максимально схожих на бойові. Армійці повинні непомітно пройти посадками та відкритими полями. Відтак знищити умовного противника. Ми знаходимося тут. Умовний противник в цій посадці. Ваша задача – зачистити посадку, знищити, взяти в полон для можливості. Завдання складне, зізнаються бійці, адже на цій місцевості працюють вперше. Попередню розвідку взагалі не проводили. На завданні стоїть штурмувати посадку, де умовно знаходиться противник. Ми маємо їх знайти і знищити. Такий вишкіл для бійців є обов'язковим, додає командир. Це дозволяє навчити військових працювати злагодженою командою. Це працювання, як сказати, нароблення навичок орієнтуватися на місцевості, приймати швидше рішення, якщо невідомо на місцевості. Тут все залежить від місцевості, від обставин. Може бути одна задача – місцевість погано зроблена до розвідка, виявляється зовсім інша. Нюанси свої. Із кулеметом посадкою йде військовослужбовець із позивним «Бінго». Хлопець лише нещодавно закінчив Рівненський транспортний коледж і пішов добровольцем на фронт. Свій батько воює, мій батько також воював. І якось склалося, що за власним бажанням потрапити до здравих хлопців, вимогти їм робити таку двіжуху, вигнати ворога з своєї землі. Я зрозумів, що це буде моє. Я, прийшовши сюди, зрозумів, що я не помилився в своєму виборі. 141-ї окрему піхотну бригаду спрямували на запорізький напрямок для посилення українських позицій біля Роботиного. Більшість цих бійців вже мають значний бойовий досвід. Армійці з позивним «Капрал» показують частину своєї колекції «Загвіздок» від гранат. Так, це скільки було скинуто самих гранат? Ця колекція говорить про це, хоча половина вже було подарено на ланцюжки, на різні такі річі. За плечима Анастасії, окрім зброї, ще й 15-кілограмовий рюкзак. Вона військова медикиня, супроводжує групи під час бойових виходів. І навіть після важкого дня навчань посміхається. Невідкладна складова нашої роботи для того, щоб відточувати свої навички, для того, щоб навчитися працювати в команді, для того, щоб навчитися виконувати накази,
навчитися брати деколи відповідальність на себе, ініціативність деколи проявляти. Такі тренування підрозділів 141-ї піхотної бригади проводять щодня. Бійці кажуть, триматися в тонусі і викладатися на повну під час вишколів – це запорука вдалої та результативної роботи у реальному бою. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5-й канал. Російська протиповітряна оборона тероризує прикордонне місто Суджа у Курській області. Ніч у населеному пункті видалась неспокійною. Налетіли до 30 дронів. Місцева влада звітує про успішну роботу протиповітряної оборони, але на землі фіксують істотні руйнування. Уламки від ракет ППО понівечили кілька домівок, подекуди спалахнули пожежі. Не мовчіть, будьте їхніми голосами. В Кривому Розі провели акцію підтримки українських військовополонених. На вулиці вийшли десятки людей, серед них родини бранців. У кожного своя щемлива історія. Родина українських воїнів сподівається, що їхні близькі повернуться додому. А всю країну закликають не забувати про полонених, яких закратували росіяни. Олександр Фефілатів продовжує. Не мовчи, полон вбиває. Під таким гаслом у центрі Кривого Рогу провели акцію на підтримку українських військовополонених. Десятки людей зібралися, щоб нагадати світу про наших героїв, які досі перебувають у російському полоні. Прийшли рідні та близькі полонених, а також небайдужі містяни. Чоловік пані Марини понад 2 роки у російському полоні. На акцію жінка прийшла із дітьми. Родина чекає на повернення свого героя живим і здоровим. Пан Віталій служив у 17-й танковій бригаді, обороняв Маріуполь. Мій чоловік пішов у військкомат ще в 2015 році. Хоча міг цього і не робити, бо на той час він мав 3 неповнолітніх дітей, але вважав, що він має захистити нас, свою родину, свою країну. Кожні вихідні ми приходимо нагадати криворіжцям і всьому світу, що полон вбиває, і ми не можемо про це мовчати. Всього у російському полоні тепер перебуває 39 воїнів-танкістів, які захищали Маріуполь. «Поверніть мені сина» – з таким написом на плакаті вийшла на акцію пані Ольга. Її син боронить кордони нашої країни ще від 2016 року. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі. Полон потрапив понад 2 роки тому. Останнє повідомлення захисник надіслав восени 2022-го. Після цього зв'язок обірвався. «Я вірю, що мій син живий. Я чекаю його живим. Для мене мій син – герой. Він захищав себе, мене, свого брата, свого батька, свою родину, своїх дітей і всіх українців. Той, у кого немає цього лиха, ну, хтось може і розуміє, але далеко не всі. Ну, не розуміють, як ми живемо. Хочеться нагадати нашим людям, хочеться нагадати, звісно, всьому світу. Заради мирного майбутнього своєї родини та всіх українців пов'язав своє життя з військовою справою син пані Ніни. Чоловік у лавах 17-ї танкової бригади воював проти навали російських окупантів на найзапекліших напрямках – у Соледарі та Бахмуті. Від 29 грудня 2022 року воїна вважають зниклим безвісти. Родина не облишає надії, що їхній герой живий і незабаром повернеться до рідного Кривого Рогу. Новини яких немає, не знаю, де ми тільки не були, і в Києві, і в Вінниці, на всіх зустрічах. Ми вже не знаємо, як би ми могли достукатися до кожного, щоб… По життю я бачу, що не всім доходить, що в нас війна. І не всім болить, так як болить нам. Тут знаходиш і своїх таких, як ми. Дуже це воно дає сили для того, щоб чекати своїх зниклих безвісті. В своїй акції нагадування рідні та близькі полонених 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка проводитимуть і надалі, що вихідних, допоки їхні чоловіки, сини, брати та батьки не повернуться додому з російських катівень. Олександр Фефілатів, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Кривий Ріг, 5-й канал. Нескорені та непереможні. В Києві розпочалися перші тренування української збірної ігор нескорених. 35 українців покажуть свої навички в Канаді. Вже у лютому ветерани та військовослужбовці поїдуть виборювати нагороди з адаптивних видів спорту. Зокрема, зимових. Як гравці готуються до ігор влітку і як їх мотивують тренери, бачила Марія Дрозд. Підготовка до Invictus Games 2025 у розпалі. Нескорені українці вже вп'яте покажуть свою звитягу світові. Це ветерани та військовослужбовці, які вкотре доводять, життя після фронту триває попри все. Вони – господарі своєї долі і капітани своєї душі. Саме так звучить гасло нескорених. Ось вони – обличчя національної збірної. 35 учасників, яких попри значні травми не зламала війна.
життя. І аби це сталося, ми маємо дати якісні послуги і давати довгострокові цілі. Invictus Games у Канаді стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Українці спробують себе у плаванні, веслуванні, волейболі сидячи, баскетболі на кріслах колісних та регбі на кріслах колісних. Цьогоріч організатори ігор додали нові зимові категорії – гірські лижі, сноуборд, біатлон, бігові лижі, скелетон і керлінг на кріслах колісних. Один із таких незвичних видів спорту опановує колишній десантник Іван. У бою він зазнав поранення ока, тому має проблеми із зором. Утім, попри це, обрав доволі небезпечний скелетон. Чому скелетон? Тут, напевно, найкращі тренери, найкраща команда, організація, швидкість, яку я хочу спробувати для себе та доказати іншим людям, що в моєму стані це можливо займатися таким видом спорту. У нас в скелетоні наш найбільший, якби, скажімо, суперник на треку, коли ми їдемо, це тиск. Це багато тиску, це G-Force, який відчувають пілоти літаків. Тобто нас майже те ж саме, тільки трошки в іншому положенні. Треба відчувати своє тіло. І я думаю, з цим точно проблем не буде у наших нескорених. Сподіваюся, що всі отримають насолоду, перш за все, і покажуть гарні результати. І хоча за вікном літо, тренери часу не гають. До зимових ігор учасників готують вже зараз. Замість лиж і сноуборду – тренажери, а замість снігу та ковзанки – озеро. Адаптивний вейк і адаптивні лижі, вони дуже схожі по конструкції, дуже схожі по відчуттям і рухам. Хлопці і ветерани вже були підготовлені, у них був добрий баланс. На дошці в них була добра координація. Як тільки почнеться зима, ми почнемо тренуватися на снігу. І я думаю, хлопці вже заряджені. Чесно скажу, ніколи не займався. На лижах там пробував їздити, на водних взагалі нічого подібного не було. Після того, як спробував, кайфанув на всі 100%. Не знаю, як буде на снігу, але на воді це просто люкс. Сильно, но в міру. Тобто є і поширення, він розказує, там молодці, так, але надо все ж таки треба ось так зробити, ось так і ось так. Але ми ніби слухаємося, але робимо в міру того, що ми можемо. Валерій служив в інженерних військах, розміновуючи територію Донеччини, втратив обидві ноги. Тепер же готується до поїздки в Канаду разом із побратимом Андрієм, який був на фронті ще з часів АТО. Ветеран згадує, зі школи любив волейбол. В цій команді знайшов своє місце. Ми висвітлюємо підтримку для тих ветеранів, які зараз ще в лікарні реабілітуються, для наших воїнів, для побратимів. Ми так якби своїм прикладом показуємо, що ми ще не здалися. Кожен із тренерів пишається своїми підопічними. Зізнаються, не втомлюються нагадувати про досягнення та зусилля учасників, які вже є особистою перемогою. В цьому питанні потрібна підтримка. Розуміння того, що того вже, що ти зробив, цього достатньо. І те, на що в тебе зараз вистачає сил, те й роби. Куди дотягуються руки, тим і займайся. Типу, що якщо ти зупинишся, що тоді? До Ванкуверу та Вістлеру в Канаді разом з учасниками ігор нескорених рушає найкраща група підтримки – рідні. Invictus Games триватимуть від 8 до 16 лютого. Марія Дрозд, Микола Довгий, П'ятий канал. Дмитро Кулеба посмакував печеною кукурудзою на ринку у Малаві. Це неформальна частина четвертого африканського турне чільника українського МЗСу. Міністр прогулявся ринком разом із пересічними малавійцями, спілкувався з продавцями, які частували його місцевими делікатесами. Розмова була такою щирою, що Дмитро Кулеба навіть поділився своїми гастрономічними уподобаннями. Подякував за печену кукурудзу, але визнав, що смак смаженої картоплі йому ніщо не замінить. До цього міністр провів офіційну частину візиту в Малаві. Дмитра Кулебу прийняв президент країни. Міністр подякував Малаві за послідовну підтримку України, зокрема за підписання комюніке глобального саміту миру. Дмитро Кулеба провів зустріч із колегою Ненсі Тембо. На рівні МЗС країни підписали меморандум про політичні консультації. Малаві лише перша зупинка четвертого африканського турне. Заплановані ще візити до Замбії і на Маврикій.
Преображення Господнє також відомо в народі як Яблучний Спас, це нині відзначають віряни. Цьогоріч його святкують вже за новоюліанським календарем. У Свято-Михайлівському соборі у Києві триває богослужіння, після якого святять кошики з фруктами. Скільки людей прийшли до храму і чи важко звикнути до святкування тепер в іншу дату, розпитаємо у кореспондентки П'ятого Лідії Сердюк. Вона з нами наживо. Отже, Лідія, чи звикли вже парафіяни до нових дат? Сергію, під звуки церковних дзвонів збиралися кияни сьогодні на святкове богослужіння з нагоди Преображення Господнього, яке в народі називають Яблучним Спасом. І рівно о 9 ранку розпочалося богослужіння, яке очолив предстоятель Православної Церкви України Епіфаній. І позаду мене ви можете бачити, що кияни продовжують доєднуватися до цього богослужіння і... помітно, що в храмі вже зібралося доволі багато людей, тобто очевидно, що ближче до освячення кошиків їх буде ще більше. Зауважу, що попри нічний обстріл України, тут панує така спокійна та мирна атмосфера. І ті кияни, з якими ми встигли поспілкуватися, вони розповіли нам про особливе значення для них цього свята, адже сьогодні... вони дякують Богу за дари природи. Вони беруть із собою різноманітні фрукти, основні з яких це яблука, а також груші, виноград, мед, і кладуть їх до кошика, аби сьогодні освятити тут у храмі. Але вже чергове християнське свято знаменує не лише релігійне таке значення, а також значення того, що ми, як українська нація, продовжуємо дотримуватися своєї релігії, віддавати шану українським воїнам та, попри усі труднощі, все одно шанувати наші традиції та духовність. Отож, я зазначу, що ще попереднього року Преображення Господнє українці більшість святкували 19 серпня, адже так було за Григоріанським календарем, але уж вперше за довгий час цього року це свято припало на сьогодні, 6 серпня, адже з переходом Православної Церкви України та Греко-католицької церкви усі християнські свята, окрім Великодня, змістилися на 13 днів уперед. Отож, попередньо перед цим богослужінням у Свято-Михайлівському соборі відбулася вранішня літургія, і деякі кияни вже встигли освятити свої кошики. Ми зазирнули у їхні кошики, а також розпитали, що для них означає це свято, за що вони сьогодні моляться, і чи були труднощі з тим, аби перейти на новоюліанський календар. Давайте послухаємо. Яблучка посвятив, дуже люблю рідну Україну, поважаю ці свята і щасливий, що ми перейшли на новий православний календар. Для вас це має велике значення, для так? Для мене це дуже велике значення. Я став щасливий, що я можу свобідно ходити в свою школу, на в свою церкву на українській мові, молитися, все розуміти. Благословляю рідну Україну. Саме головне нам перемоги і миру. Це Преображення Господнє, це велике свято для, ну, в тому числі для нас. І, ну, тобто, завжди ми молимося про мир, про наших військових. У нас васильки, виноград, яблука, ну, то все, що потрібно, мед. Трохи незвично, важче, мабуть, все ж таки призвичаєтеся, але... Не є такою аж великою проблемою. За мир в Україні, за перемогу нашу перед усім, ну і за здоров'я рідних. Полонених, безвісті пропавших, про всіх рідних, яких живих і померлих. У свято Преображення Господнього, як і всі інші християнські свята, молитви лише про одне – це за українських воїнів, за їхнє здоров'я, за мирне небо і за те, аби українська нація продовжувала невпинно боротися проти ворожої орди. А вже зовсім скоро у Михайлівському соборі кияни освячуватимуть кошики. Ми з ними також поспілкуємося, і вже їхні емоції, їхні слова будуть звучати у моєму сюжеті в наступних випусках «Часу новин». Сергію, такі новини. Дякую дуже, Лідія Сердюк. З нами була наживо, розповіла нам, власне, як звикають віряни до нового календаря. І звикають добре і швидко. Зміїний – острів, що оборонять боги. В Одесі в археологічному музеї відкрили виставку, присвячену історії цього знакового місця. Експозиція демонструє незримий зв'язок між стародавніми мітами і сучасними подіями.
У музеї кажуть, що виставка триватиме, доки буде інтерес у відвідувачів. Про те, як Зміїний став символом незламності і героїзму українських військових, в сюжеті Аліни Оганесової. До повномасштабного вторгнення немало хто цікавився, але цей острів має багатотисячну історію. Тепер він відомий за мужністю та незламністю українських воїнів. Ну і легендарною фразою нашого прикордонника, яка стала одним із символів боротьби у сучасній війні з Росією. В Одесі відкрили унікальну виставку про острів Зміїний. Ми вирішили показати античну історію Зміїного і вже з плином часу подивилися, що твориться навколо Зміїного нова міфологія. І тому ми вирішили показати два міфи героїчних. Да, героїчний античний міф і сучасний. За давньогрецькою мітологією Зміїний з дна моря підняла богиня Фетіда. Зробила це заради свого сина Ахіла. Першу наукову публікацію про археологічні знахідки острова написав директор музею Микола Мурзакевич у середині 19 століття. У 2008 році на Зміїному відкрили філію Одеського музею. Вона не вціліла через сучасних варварів. Будівлю знищили росіяни. Ось ця штучка – це підставка під амфору, ось ця арматурна штучка. Тобто вони зробили з неї буржуйку. Тобто вони викинули амфору і прилаштували її для пічки. Тобто ось таке варварське ставлення. Виставка відкриває таємниці Зміїного. В Одеському музеї показали безцінні артефакти. Скажімо, амфори. Деякі з них датуються ще 7 століттям до нашої ери. Є тут і античні плити із згадками про Ахіла. Частину експонатів туди передали з нашого музею. Частину експонатів наша філія вона отримувала під час підводних археологічних досліджень, які там проводились, і вони зразу туди потрапляли. А як на мене, це було не зовсім добре. І більша частина експонатів, вона не оцифрована. Історія острова зацікавила і молодь. Відвідувачі діляться враженнями. Кажуть, символізм Зміїного насамперед закарбований у мужності наших воїнів. Сміливість військових, які захищали нас, які тримали цей Зміїний, вона надихала всіх нас, і тому в цьому є його величезна символічність. Острів Зміїний, особливо з його фразою із незламністю наших прикордонних військ, то, звісно, це є символом незламності і, можливо, нашої майбутньої перемоги. Виставка в Одеському археологічному музеї має назву «Острів, що боронять боги». Історикиня Наталя Петрова розповіла, історія Зміїного поєднала минувшину і сьогодення. Острів має унікальний символізм від античних богів до сучасних оборонців України. Сьогодні це боги, це наші Збройні Сили України, це наші захисники, які саме з острова Зміїний, ми знаємо, яким відомим курсом, послали російський корабль і, власне, підняли в ті дні війни, коли у людей вже інколи була зневіра, підняли загальний дух українства і показали всьому світові, що навіть десяток наших воїнів може боротися з Ордою. Виставка є унікальною як для України, так і світу загалом, запевняють науковці. І додають, триватиме вона, доки буде інтерес відвідувачів. Всього тут зібрали понад 150 експонатів – від фотографій поштових марок до античних артефактів. Аліна Мганезова, Сергій Іщенко, Одеса, «5 канал». Балістична атака на кілька регіонів України напередодні. Все це ми далі обговоримо у марафоні «Незламна країна», а також про російське місто Суджа поговоримо. Цікаво, події там розгортаються. Російська ППО настільки успішна, що нищить будинки місцевих мешканців.